so nice to me. Major McConnell. Знаєте, надзвичайно важлива для мене наша сьогоднішня зустріч, тому що є можливість, ну, в першу чергу сказати вам, людям, які дуже багато що зробили. Надання літальної зброї є потужним сигналом для України і сигналом для агресора про те, що Україна в своїй боротьбі за свою незалежність не залишається сама з тими викликами і проблемами, які є у нас. Крім того, це є сигнал нашим партнерам іншим на те, щоб вони більш активно спрацювали з нами і допомагали нам в нашому прагненні побудувати незалежну демократичну європейську країну. Ceasefire, as well as in the number of some sort of operations conducted on the part of separatists, and we believe this is due